Більше знати про історію нашого міста хочуть не лише гості Дніпра. Отож, як потрапити на безкоштовну екскурсію, дізнаємося від гостей, які вже є у нашій студії. Це дівчата Христина Самойлова, Маргарита Задовська, співвласниці і фахівчині туристичного центру. Я знаю, що справді ось та екскурсія, яка вже давно була започаткована, якою ви опікуєтесь, вона багато вимагає зусиль, щоб її розробити, і дуже багато людей приходять і цікавляться, що ж саме за екскурсія, чому ви вирішили зробити її безкоштовною, та як потрапити і дізнатися, і про що саме можна дізнатися з цієї екскурсії. Будь ласка, Христина, з вас почнемо. Цей проєкт «Фрітур» у нас вже з 2015 року, тобто йому вже 7 років. Він був створений для того, щоб люди могли пізнати наше місто, дізнатися його історію, помилуватися його архітектурою, легенди. І це було доступно. Цей формат запозичений з Європи, формат фрітуру, тобто гід проводить екскурсію, і в кінці екскурсії туристи можуть залишити гіду чаєві, ну, настільки, наскільки їм сподобалась екскурсія. Від себе ми додаємо магніт з видом нашого міста, щоб туристам було, ну, на згадку про Дніпро. Багато загалом відвідують наші містяни, але багато є приїжджих з інших місць, дуже подобається. Ми проводили його як і на українській мові, і на англійській навіть. Угу. Ну, тобто збираються групи, ви вже бачите, який буде контингент, хто захоче, якою мовою, і, мабуть, ні, ну, чи нас, ні? Чи ну, у нас є два варіанти. Або українська, а інколи ми там проводили там раз квартал англійською, ми вже її анонсували англійською мовою. Угу. Це було як і для іноземців, так і більше для наших містян, які могли попрактикуватися в англійській мові. Ну, то так достатньо цікаво. Тобто, бачите, як два в одному виходить, а зараз ще і іншу акцію ви започаткували. Тобто це так. Гроші, які збираєте, це такі благодійні пожертви, ви відправляєте і на потреби ЗСУ, так? Так, на потреби ЗСУ. Минулого місяця ми надсилали як таку допомогу на фронт. Ми закупали необхідну білизну і засоби захисту від комах. А цього місяця ми вирішили, що ми будемо задонатимо Васильівський зоопарк. Ну, тому що вони зараз знаходяться під окупацією, ми туди дуже, ну, багато возили туристів, і їм дуже потрібна допомога. Так, ну, тобто ви вже бачите, що саме потрібно, і ми знаємо, що змінюються ті пріоритети, які були минулого місяця, там, коли обігрів потрібен був, то зараз це вже захист від комах, наприклад, це якщо для хлопців, там, які напередові, ну, і для дівчат також. І що стосується зараз тварин, то справді жахливий стан, ми знаємо, що тварини завжди потребують уваги, а зараз у війну це взагалі питання номер один, тобто їх потрібно годувати. І це дуже правильне рішення, те, що ви приймаєте, і так, як ви ставитесь до цього, це взагалі, ну, велика вам подяка. Дівчатка, пригощайтесь чаєм. І ще ось, знову ж таки, ми розуміємо, що треба знати історію нашого міста. Але отут та екскурсія, вона небагато займає того простору, який би можна було подивитись. Ось ця екскурсія, саме ця, про яку ми говоримо, про безкоштовну. Так? Ну, це вистачить, от як ви думаєте, чи може її розширяти, чи це достатньо? Загалом, в принципі, ця екскурсія, яка вже є, вона є закінчена і довершена. В нас є прописаний маршрут, і він вже доведений до логічного завершення. Так, розкажіть, будь ласка. Маршрут у нас розпочинається від Соборної площі. Ми дивимося Преображенський собор, далі ми спускаємося парк Шевченка, палац Потьомкіна, оглядовий майданчик, потім ми йдемо на вулицю Яворницького через вулицю колишню Дзержинського і спускаємося по вулиці Яворницького, це міська дума, Єкатеринославський бульвар. Екскурсія у нас триває, ну, загалом у нас завжди фрітур, проект фрітур, він тривав десь 2,5 години, але в нас зараз змінився гід. І він так гуляє з нашими туристами навіть до 4 годин. Не хочуть вони додому. 4 години, вони хочуть відпускати, вони просять так, щоб розповідав, тому що дійсно це дуже цікаво. Ти пізнаєш історію, ти дивишся архітектуру, якісь події, які були зв'язані з містом, минулі, сучасні.
і от в такому форматі. Дівчата, вам як взагалі, які вам найбільше подобаються екскурсії з тих, які є, які би ви хотіли розробити, можливо, ну як співвласниці, тому що започаткувати такі проекти це дуже серйозно. І зараз є конкуренція, є люди, які можуть запропонувати щось своє, там щось вигадують. У нас були ідеї створити, ну не створити фрітур, а додати ще до, як ми говорили, що у нас на українській мові російській, англійській, також хотіли всі час зробити на польській мові, тому що, в принципі, це зараз актуально в нинішній час і в минулий. От. І можна було б додати ще якісь мови, щоб люди могли... Ну, так, справді такого немає ніде. Немає, справді так. Це дуже цікаво для нашого міста. Окрім безкоштовної екскурсії, в нас є і інші екскурсії по місту. Це екскурсія Дніпро-Єврейський, де ми розповідаємо про наше місто в контексті жителів євреїв, які проживали в нашому місті, теж дивимося архітектуру, гуляємо недалеко біля синагоги, розповідаємо про це. Ну, там є такі цікаві будиночки, дворики, да, такі єврейські, старі справді єврейські квартали. Ці от квартали, які у нас залишились ще в нашому так. місті. Ми знаємо, що багато чого було нового побудовано на тому місті, де багато проживало євреїв, але залишилися, і дуже цікаво подивитися і пройтися саме тими дворами, які ще є на сьогодні. Це дуже цікава екскурсія. Мабуть, вона також має успіх. У нас ці екскурсії є аж 4 маршрути, але зараз проводяться тільки 2, тому що третій, четвертий маршрут, об'єкти, які показували, зараз, на жаль, знищені або знаходяться в такій стадії, що їх майже знищили. Це дуже погано. Наприклад, наш гід проводив екскурсію цієї неділі, і дуже цікаві такі люки, які у нас є, і він підводив, розповідає, тому що вони дійсно унікальні. То вже нема. Немає тих люків. Немає тих люків. На жаль, так. Ви бачите, як треба, щоб хтось слідкував за цим. Ну і за люками також. Бо є такі люки там з надписами, які мають величезну історію, і вони саме на згадку повинні залишатися в нашому місті. Ну, хоча б, я не знаю, вже в історичний музей їх передали. Але не знищувати, не віддавати, не перепродавати і так далі, і так далі. Тобто багато чого може бути. Це дуже важливо. Через такі от деталі можна відчути наше Дніпро. У нас є також екскурсія по мініскульптурам Дніпра. Їх зараз 12. У нас є 2 маршрути. Одна центральною частиною міста, а одна більше до набережної. Також користується шаленою популярністю. Наш гід робить їм невеличкі інтерактиви. Ну, там, мабуть, є якісь запитання, пов'язані з цими міні-скульптурками. До речі, до нас приходили гості, які започаткували також взагалі цей проєкт, там, з декількох етапів, і так, як треба було це робити, вони зроблені були. Вони розповідали такі цікаві історії, що коли казали, зберіть оці скульптурки, то люди думали, що треба, відірвати, відкрутити, якось там, зібрати ж треба, так? Тобто, насправді, треба було просто зафотографувати, показати, що ти там біля них, бо вони так міцно тримаються. Але деякі були от учасники цих екскурсій, які хотіли собі забрати. Також у нас є вечірня екскурсія містом, яка розповідає про легенди, про такі містичні історії у Дніпрі. Вона проходить у вечірній час, зараз ми її не проводимо. Але от минулому році вона користувалася там шаленою популярністю, там десь о 7-й годині, до 9-ї люди гуляли, дивилися на місто такому крізь, вона називалась «Вогнях нічного міста», можна було помилуватися нашим містом. Так, зараз через комендантську годину, вона трошки зараз змістилася, але все одно вечірній час, краще, мабуть, не робити такі екскурсії, можливо, вона буде зміщена трошки раніше, але все одно, так, хочеться ж, щоб все відповідало вогням там і взагалі тому задуму, який існував з самого початку. Ну і скажіть ось, хто приходить, чи це молодь, чи люди старшого віку, кому цікаво?
Ви знаєте, ну, загалом приходять різні люди, це і молодь, це і люди старшого віку. Ну, більш всього це, наприклад, мами з дітками люблять, або вже бабусі більш похилого віку. Вони беруть своїх подружок, компанією, приходять до нас на екскурсії. От, задають питання, вони дуже цікавляться, вони навіть готуються заздалегідь, вони десь там щось почули, прочитали якусь історичну подію, далі вже вони гіду задають питання про неї, як він думає, там спілкуються. Про, це такий серйозний підхід, ну це вже виважений підхід, мабуть, тих людей, які не раз побували. Вони можуть декілька разів приходити на один і той же маршрут. Раніше в нас до війни був інший екскурсовод, і в нас було безкоштовні екскурсії, декілька маршрутів, навіть не декілька, їх було 4 або 5 маршрутів, зараз не згадаю, і вони відрізнялися від собою. Ми гуляли, наприклад, або по набережній, або це вже центральна частина міста, або ми ходили по Соборній площі. Ось, то зараз у нас один маршрут, ну, так склалися обставини. А, ось. Ну так, але я думаю, що все колись можна поновлювати буде, так? Можливо, через війну так, бо багато людей пороз'їжджалося, і треба, щоб були гіди, щоб були підготовлені фахівці, аби все це тримати. А взагалі, чому ви вирішили займатися саме такою справою? Чому не інша, а ось пов'язана з екскурсіями? Чому саме екскурсії? Ну, в деякий час, 7 років тому, ми хотіли розвивати туризм в нашому місті. Ось. І з цього все пішло. Ми ходили по музеям, спілкувалися з різними директорами, хотіли більше, щоб до нас в Дніпро приїжджали туристи. Не ми їздили там на Західну Україну, до Києва там, чи Південну Україну на море, щоб до нас люди їздили. Так як в нас місто промислове, більше в нас заводів, фабрик. До нас не дуже йшли на зустріч, до нас на діалог. Так. А мені здається, знаєте, це більше як то кажуть, інформаційний такий підхід, ну, подача така нашого міста. Тому що от якраз ті люди, які живуть тут давно, які приїздять і дивляться, що у нас є, вони мають іншу думку, вона в них змінюється і дуже швидко змінюється. Так? А от як ви думаєте, чому саме так це склалося? Чи можна зламати той стереотип? Ось це коли ми розпочинали. А потім з кожним роком, люди ставали більш відкритіше. Ми відкривали нові об'єкти. Ми зараз не така ситуація, як була раніше, але в свій час ми проводили екскурсії не лише там до якихось музеїв. У нас були екскурсії і на завод, і на виробництва. І оперний театр, за кулісами театру опери балету. Тобто це ж треба було домовитися все одно, щоб ці екскурсії вам дозволяли перелік побудити. Ставав більш обширніший, і люди приїжджали до нас з Києва, записувались люди з інших, найбільше, напевно, це був Київ, Запоріжжя. Це були навіть туристи Західної України, вони приїжджали до Дніпра і цікавились саме Дніпром і екскурсіями саме в самому місті. А як ви думаєте, от справді це ж цікаво, так? Дізнатися, подивитися, і у нас є що показати. Що найголовніше, тобто ті люди, які все життя живуть в нашому місті, є такі, які от навіть не знають, що там десь, так? Ну, те, що знайомо і те, що відомо, так, ми всі знаємо. Але все одно, не завжди ми можемо бачити те, що перед носом, як то кажуть. Так, хочеться все одно десь кудись поїхати. І здається, що ніби там краще. Можливо, це і не так зовсім. Зараз ми працюємо, скажімо так, в рамках нашої області, і в нас маршрути виключно по місту і по області. Їх дуже багато. У нас багато авторських маршрутів, у нас є геотур, це по околицям міста і по таким прилеглим селам, розповідають про геологічну історію нашого міста, Дніпра, як, ну, річки, як формувався український кристалічний щит. Це дуже цікаво, там таке поєднання з природою, дуже гарні місця в нас є, і Кодаки, і Балкасажівка, і Аполлонівський палеовулкан, і кар'єри гранітні. А балки наші відомі.
свідомі. Так, це взагалі так. Туди потрапляєш і не розумієш взагалі, як могло так бути в природі. Там їй дуже доступно все пояснює, туристи відбирають зразки порід, поглинають таку прадавню історію наших місць, як формувалися пороги, яким був раніше Дніпро. Також у нас є такий birdwatching, фотополювання за птахами, туристи шукають птахів, їх фотографують. Чи треба літак, чи вертоліт, чи щось? Ні, просто дуже бінокль і дуже тихенько ходити. У нас до війни був такий навіть напрямок екскурсії і гастротури. Це дуже така цікавий напрямок. Ми показували кафе, ресторани нашого міста, обрали 4. І от туристи з гастрознавцем проходили по 4 заклади, де вони дізнавалися історію створення, ідею і куштували найбільш характерні там страви або напої. Угу, то взагалі класно. А як ви думаєте, чим можна приваблювати туристів? От я вже тільки що дізналася, скільки напрямків може бути, і це настільки цікаво було би для усіх. Тобто людина одразу може і смачно поїсти, і дізнатись про історію, і відпочити на природі. Тобто ось таке поєднання, такий симбіоз, який людина отримує одразу там за 2-3 години, там чи за скільки, за 4 можливо, але все одно вона наповнюється такими почуттями, з якими вона потім буде з легкістю повертатись додому і буде розуміти, що вона наповнена, що вона має ту класне місце, де вона живе. Так? Ну, або захоче повернутися ще раз, якщо це гості, наприклад, нашого міста. Чим ви приваблюєте? Це саме це поєднання чи щось, можливо, інше у ваших турах? Чим приваблюємо? Ну, у нас багато хто не був в Дніпрі, Дніпро досить великий, і хоче приїхати подивитися там найбільш характерні для нього місця, там, як візитними картами, Дніпра є набережна, Мінора, завод Інтерпайпсталь, куди раніше проводили також екскурсії, по Мінорі проводять екскурсії. І вже потім там туристи там просять, а що можна подивитися ще, ми хочемо ще, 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 і ми вже пропонуємо, що їм, що їх цікавить. Якщо їх цікавить природничий туризм, у нас є свої напрямки, можливо, вони цікавляться таким культурою. Тут, наприклад, у нас недалеко від Дніпра є Петриківка. Або там за гастровраженнями також є що запропонувати. Там уже в залежності від того, кому що більш подобається, можливо, комусь подобається архітектура. Але от як ви, дівчатка, радите? Треба все одно дізнаватися. Навіть якщо ти все життя прожив у цьому місці, ти знаєш, де що знаходиться. Ти ходив мільйон разів тими дорогами, так будь ласка. Так частіше буває, що люди, які до нас попадають перший раз на екскурсію, на цю ж безкоштовну екскурсію, вони навіть не здогадувалися, яка у нас багата історія, і що той будинок, чи пам'ятник, чи вуличка, що під собою має яке значення для історії міста, і вони відкривають для себе місто по-новому, вони можуть прожити тут 50 років, але вони не знали, наприклад, про англійський клуб, і вони про нього чують, яке це старий дім, яке значення воно має для історії Дніпра. От. І дуже багато вдячних відгуків. Ми до вас ще прийдемо, ми вас порекомендуємо. Я хочу додати до Христини, у нас така, мабуть, політика нашої туристичного центру – не залишати нашого туриста без уваги і обов'язково йому порадити, навіть якщо він цікавиться роботою музею і він не хоче йти на нашу екскурсію, просто нам зателефонував, йому щось потрібно йому, ми йому завжди порадимо, ми завжди відкриті для спілкування. Ну, ви молодці. Справді, дівчата, і такі благородні справи робите, така велика вдячність від взагалі, я думаю, що мешканці нашого міста, які хоча б раз побували у вас, або ще не були, але чули про вас, то я думаю, вони вдячні будуть за те, що ви робите, що є така можливість, що можна прийти, дізнатися. І якщо людина
може віддячити, то ці гроші також ми розуміємо, куди вони підуть. Дуже вам дякуємо. Ну, наостанок, від кожної з вас там буквально по декілька слів. Ось, будь ласка, можете звернутися. Хочу запросити всіх жителів Дніпра. У нас буде наступний фрі-тур 10 і 24 липня о 17 годині. Записатися можна у нашому туристичному центрі. Там. Так, будь ласка, дякуємо дуже. Так, зрозуміли, зрозуміли. Будь ласка. Дякую, що запросили нас. Хочу побажати нам мирного неба і обов'язково перемоги. Дуже дякую вам, дівчатка. Дякуємо, що прийшли. І справді розуміємо, що саме такими зусиллями, такі ви робите, і всі інші, хто зараз небайдужий до долі нашого народу, нашої країни, таких, мабуть, немає. Ми все зможемо. Обов'язково. Дякуємо вам. Будемо чекати вас ще у нашій студії. І зустрінемося за декілька хвилин.